От щоб щасливим бути, що треба? Щоб рядом були тато і мама. Ну, особливо я пам'ятаю, що там стріляли. Моя мама, вона умерла. Я хочу дітям побажати, щоб у них були хороші діти, щоб у них був дом, щоб в нашій країні не було війни. Для цих дітей щастя – це коли є дім і батьки поруч. У минулому житті у них це було, але під час повномасштабної війни вони все втратили. І тепер вчаться жити по-новому. Річна Каріна нещодавно почала грати на фортепіано. Заняття музикою – частина її психологічної реабілітації. У березні 2022 року дівчинка пережила смерть мами і тата. Їхню машину російські окупанти обстріляли під час втечі з Чернігівщини. Тікаючи від куль, машина наїхала на міну. Дивом у тій автівці вижила лише Каріна та її двоюрідний брат. Перед блокпостом вони завернули в сторону і, скоріш за все, що потрапили на протитанкову міну, і авто підірвалось. Тато Каріни загинув на місці. З приводу моєї сестри я не знаю, що як і чи можна було щось зробити. А Каріна з братиком вилетіли через панорамне вікно. Друзі родини, які їхали в машині позаду, забрали дітей з місця трагедії і повезли до лікарні у Чернігів. Там ще кілька днів дівчинка не знала, що стала сиротою. Каріну передали під опіку рідній тітці та дядькові, яких дівчинка тепер називає мамою і татом. Я захотіла з Ростова приїхати. Та так мені бабушка і дядько Саша привезли в Київ к мамі. Я зараз живу у Києві. Мені в Києві подобається. От щоб щасливим бути, що треба? Щоб рядом були тато і мама. Каріна регулярно займається із психологом, має нових друзів у школі та все одно часто згадує своє колишнє життя. Це в Чернігові. Це зима. Там ми гулялись і садочком ще гулялись і вчилися. Я пам'ятаю, що там була бабуся, тато і мама. Заскучилася за друзями, за вчителями. Ну, я їй сказала, що тепер мама і тато на небі, а чи можуть вони повернутися. А потім вона години три, напевно, щось робила і каже, постійно там щось зробить, там щось там, ну, руку просто навіть підніме, а вони це бачать, а це бачать. Сьогодні в Україні понад 60 тисяч дітей позбавлені батьківської опіки. Більше 9 тисяч з них набули цього статусу під час повномасштабної війни, а 1500 дітей стали сиротами через те, що їхні батьки загинули через дії російських окупантів. У Національній соціальній сервісній службі України пояснюють, зараз найчастіше сиріт передають під опіку родичам – тіткам, дядькам, бабусям чи дідусям, оскільки це шанс на реабілітацію в колі родини. Утім, є випадки, коли у дитини не лишається нікого. Така доля спіткала 7-річного Іллю з Маріуполя. Нервова система, вона його захистила і відрізала йому пам'ять. І він нічого не казав, він просто не пам'ятав усе. За свідченнями маріупольців, батьків Іллі росіяни вбили у березні 22-го в рідному місті, коли ті вийшли на пошуки харчів. Обоє не повернулися додому, де їх кілька діб чекав син. Хлопчика прихистили небайдужі. У цей час подружжя Марії та Володимира жили у Слов'янську і хотіли всиновити дитину, яка потребує батьків. Нам телефонують і кажуть, що жінка, в якої він сидів місяць осе в Дніпрі, вона лягає в лікарню і треба на ранок його забрати. Заходиш в дім, де сидить Ілля в кімнаті, і тебе зустрічає, ну, такий життєрадісний хлопчик, показує свої малюнки. Він сказав, знаєте, в мене мама і тато, вони померли, я такий, оце я розмову дуже пам'ятаю, такий маленький, як я буду сам в цьому світі. І ми так сидимо, ми якось не готувалися до цієї розмови, і ми такі сидимо. Так, він сам це сказав, і ми такі кажемо, якщо ти хочеш, от я Маша, а це Вова, і ми можемо стати твоїми батьками,
ось на отут, от нас, ну, тобто батьки будуть дивитися на тебе з неба, а ми будемо тут з тобою на землі, і ми вже будемо всі втрьох. Ти цього хочеш? Да, хочу. Один. Я хочу дітей побажати, щоб у них були хороші родичі, щоб у них був дом, щоб в нашій країні не було війни. Уже рік, як родина евакуювалася зі Слов'янська і живе у Києві разом з Іллею. Але всиновити його пара поки не може. Знаєте, війна, але система, вона була складна, всі про це знають, що в нас в Україні дуже складна система. Але вона стала не легше, вона стала ще важче. Юридично Марія і Володимир змогли оформити лише опіку. Через те, що батьки Іллі зникли у нині окупованому Маріуполі, підтвердити їхню смерть офіційно поки неможливо. В опіки багато привілегій, тобто ми можемо виїжджати за кордон. Ось мій чоловік, він виїзний. І тому опіка так зацікавила багатьох людей. Утім, чергу хочуть взяти сиріт під опіку або всиновити немає, кажуть у Київському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Діти, яких не вдалося передати під опіку родичам, потрапляють сюди. Директор відверто каже, хотів би, аби вихованців було якомога менше. Однак через війну заклад нині переповнений. Ну, напевне ж, не випадково, да? Центр наш розрахований на 100 дітей. По минулих роках, там, 2, 3, 5 років тому, ну, скільки в нас було? Ну, 60 дітей, ну, 50, ну, 70, зараз 130. No comments. В такому центрі дитині не може бути добре, бо це ненормально. Дитині має бути добре в сім'ї. Нині у закладі живуть і проходять реабілітацію діти від 3 до 18 років. Тут вони мають сеанси арт-терапії, спорт, ігри і спілкування з психологом. От коли ти чуєш слово «підтримка», з яким це кольором тобі асоціюється? Чи на який колір схоже? Зелений. Зелений хочеш, добре. Обличчя 10-річної Поліни служба у справах дітей просить не показувати. Кілька тижнів тому дівчинка стала сиротою і потрапила у запорізький дитбудинок. Але через обстріли РФ була змушена покинути рідне місто з іншими вихованцями. Усіх евакуювали у столицю. Ну, собі не я пам'ятаю, що там стріляли. Моя мама, вона пила, і в неї как би рак печені, і вона умерла. Коли вона поступила до нас в заклад, то вона ось свого помагайчика намалювала таким, бачите, він заховався і в нього страх. Тобто якраз в неї померла мама, ось, і немає тата. І ну, в цьому світі вона зараз якби відчуває себе, наче вона сама. Да? Ось ми з одною дівчинкою малювали неіснуючу тварину, вона малювала дракона для того, щоб перемогти Путіна. Психологиня, яка працює з дітьми у закладі, показує малюнки Поліни та інших підопічних. Каже, з усіма пропрацьовують травму війни, втрати і почуття провини. Більшість дітей мріють про нову родину. З першої зустрічі дітки вже кажуть, забирайте нас, будь ласка, ми вже хочемо до вас. Хочу в родину, так, хочу, щоб мене любили, бути любими. Поратися з новими викликами працівникам дитячих закладів стає дедалі важче. Просто катастрофічно не вистачає вихователів. Ми б, може, і більше дітей прийняли. Але, на жаль, умови роботи і оплата праці, ну, аби розвантажити заклади і заохотити українців активніше забирати дітей в родини, уряд зменшив перелік документів для оформлення опіки та дозволив ставати опікунами хрещеним батькам. Для усиновлення відтепер є можливість подати заявку у сервісі «Дія» онлайн. Однак охочих більше не стало. У нас за час війни було усиновлено близько 700 дітей. Тобто таким чином, тобто ми не динаміка порівняно з, наприклад, з 2021 роком, вона впала в два рази. Тобто це зумовлено в першу чергу тим, що під час війни нас зупинено усиновлення дітей іноземцями, які усиновлювали багато дітей, які були з інвалідністю. І, на жаль, українці дуже мало усиновлюють дітей, які є з інвалідністю. А таких дітей, ну, все-таки дуже велика питома частка у загальній кількості дітей для усиновлення. А ми хочемо, щоб, зокрема, при цьому все-таки на перше місце сталися інтереси дитини. І коли вона усиновлюється, ми точно були впевнені, що коли вона подає в сім'ю, в подальшому її назад не повернуть.
Для перевірки мотивації потенційних опікунів або усиновлювачів у співпраці з волонтерами створили спеціальний чат-бот «Дитина не сама». У ньому кандидати базово знайомляться з процедурою та збором документів, після чого проходять тримісячне навчання, де психологи визначають, чи готові люди взяти дитину-сироту до себе. У чат-бот за рік його існування звернулося понад 24 тисячі українців. Хтось вирішив, що я візьму дитину в свою сім'ю і, значить, зможу виїхати за кордон разом з чоловіком. Так? Хтось вирішив, що я візьму дитину, значить, можу не служити в Збройних силах України. Різна є мотивація. Тому нам важливо було пояснити, що значить взяти дитину в родину, які вимоги, хто може, хто не може. Ковтинка. Давай буду складати. Ось так от береш, ось так завертаєш. Тимур та Інна Мірошніченки складають речі для хлопчика з Житомирської області, якого вже півроку намагаються всиновити. Малюк має вади здоров'я від народження, але це не зупинило подружжя, в яких уже є двоє власних дітей. Ця дитина вже народжена, вже десь є і вже теж так само, як і ми, страждає від повномасштабної війни. Куди далі тягнути? Ну куди? Увесь шлях від чат-бота і навчання з психологом до збору документів подружжя вже пройшло. Залишилося лише рішення суду про всиновлення. Пара стикалася з історіями родин, які хотіли б всиновити виключно здорову дитину. Нам розповідали історії різні, і що там новонароджена дитина, яка не обтяжена анамнезом, батьками, наркоманами, алкоголіками, шизофреніками, коштує 50 тисяч доларів. І що черга з охочих заплатити ці гроші стоїть задовго до народження дитини. Тобто в службах прощупують людей на можливість... На готовність платити за дитину. І ну, потім, напевно, якось між собою вони все ж таки конектяться. І далі люди просто чекають, поки така дитина десь з'явиться, їм телефонують і вони забирають. Можуть, тобто, проховувати певні анкети, тобто дітей, хоча всі анкети дітей розміщені на сайті Мінсоцполітики. Скарги є до нас, ми оперативно на це реагуємо. Мінімізувати зловживання в регіонах у Національній соціальній сервісній службі пропонують шляхом автоматизації системи підбору усиновлювачів для конкретної дитини, тобто виключити з процедури людський фактор. Ми теж роздаємо питання, внесення змін в процесуальні кодекси, де закріплені чітких строків розгляду судами різних інстанцій, справ стосовно усиновлення і присвоєння статусу дітей. І крім того, так само ми хочемо зараз активізувати процес, тобто, щоб можливості усиновити дітей, які вивезені зараз за кордоном, скільки на безпечній території, щоб з ними могли так само знайомитися, як онлайн. Війна, так чи інакше, і далі негативно впливатиме на життя дітей, позбавлених батьківського піклування, вважає голова Національної соціальної сервісної служби Василь Луцик. Це і неможливість повноцінно передати дитину в нову родину, якщо рідні батьки загинули на окупованих територіях. Це і вимушена евакуація, зруйновані дитячі будинки та інтернати, а також депортація росіянами деяких вихованців в окупований Крим, як це сталося з Миколаївським будинком дитини. А травмованим дітям, таким як 7-річна Каріна, доведеться місяцями, якщо не роками, проходити психологічну реабілітацію. Коли людина приймає ситуацію, то вона може про неї говорити. Ну, це називається прийняття. Ну, у Каріни нема прийняття, у Каріни є ще віра в щось краще. Ну, от вона декілька днів назад, вона підходить і каже, а вони можуть колись до нас повернутися. Заспокоєння дівчинка продовжує знаходити у музиці. Жили у бабусі.